7 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Зруйновані будинки і поранений мирний житель. На Донбасі ворог понад годину бив зі ствольної артилерії по житлових кварталах Станиці Луганської. Загалом випустив майже півсотні снарядів. Наші армійці кажуть, противник точно знав, що цілить не по військових, адже відстань до лінії фронту там менш як 2 кілометри. Наслідки обстрілу бачив Руслан Сміщук. Місто Станиця Луганська. Тут єдиний чинний пункт пропуску на непідконтрольну територію. І саме по околицях цього міста вдарили ворожі снаряди. Били довго і доволі щільно. Полчаса десь гарантовано. Ну, вистрілів було, ну, не менше, мабуть, 30. Це останній жилий будинок у цьому районі. Був. Більшість людей звідси поїхала ще в 14-му, на початку бойових дій. І ось пряме влучання у дах. Лише дивом ніхто не загинув. На момент вибуху всередині була власниця частини цього барака. Після обстрілу, розказує її сусідка, жінка все лишила і поїхала геть. А пані Ольга, хоча й боїться, що подібні жахіття можуть повторитися, поки що вирішила лишитися. Боюсь. Страшно. Не хотілося б цього. Хочеться міра. А ви можете відсюди уїхати? Могу уехать, конечно, но здесь работа. Я в том возрасте, где тяжело будет где-то устроиться, и как-то все-таки работа держит. Більшість снарядів і мін поцілили по місцевих залізничних підприємствах. Це ще одне місце влучання. Снаряд розірвався тут. Осколками пошкодило приміщення охоронця, а він в момент артилерійського удару знаходився всередині і дістав поранення. Ну, він молодець, що він ліг. Коли він слухав вистріли, він ліг. А якщо б сидів, то, мабуть, би пострадав більше. Також унаслідок обстрілу Станиці Луганської та позицій поблизу Старого Айдаро легкого поранення зазнав один армієць. Приблизна кількість снарядів, це було приблизно 39. 40 по кожному населеному пункту. Вогонь вів противник з тимчасово окупованої території. Наразі частина вулиць обстріляного міста знеструмлена. Наші бійці кажуть, на цьому напрямку такої активності з боку ворога не було, напевно, років зо два. Із Луганщини Руслан Сміщук, Сергій Дубінін та Олег Зубов. Новини телеканал «Інтер». Через катастрофу рейсу MH17 Нідерланди готують ще один судовий процес проти Росії. Мають намір довести, що Москва порушила конвенцію про міжнародну цивільну авіацію 1944 року. За нею країни зобов'язані гарантувати безпеку пасажирським перельотам. До процесу може приєднатися і Австралія. Я нагадаю, пасажирський Боїнг 777, який прямував з Амстердама до Куала-Лумпура, збили над територією окупованої Донеччини в липні 14-го із російського зенітно-ракетного комплексу «Бук». 298 людей на борту загинули. Якщо Білорусь визнає окупацію Криму, це завдасть непоправного удару українсько-білоруським відносинам. Так очільник МЗС України Дмитро Кулеба прокоментував слова Олександра Лукашенка. Той дав інтерв'ю російському пропагандистові Кисельову, а в ньому заявив, що півострів нібито і де юре, і де факто став російським. І пообіцяв найближчим часом відвідати його. Натомість Кулеба наголосив, що МЗС реагуватиме лише на конкретні дії Мінська, а не на порожні слова. У скандальній бесіді Лукашенко також зазначив, не відкидає, що запропонує Росії розмістити на території Білорусі ядерні комплекси. Водночас у ЄС наголосили, що новий пакет санкцій проти режиму Лукашенка оголосять уже найближчим часом. А на кордоні з Білорусію триває спецоперація українських силовиків. Щоб не допустити прориву мігрантів, прикордонники, нацгвардійці, поліцейські та працівники СБУ спільно проводять тренування. За легендою, понад 1000 умовних біженців намагалися незаконно перетнути рубіж. І як їх стримували, дивіться далі. Мігранти прямують до українського кордону, налаштовані рішучі і готові прориватися за будь-яку ціну. Це сценарій чергових навчань силових підрозділів на Волині. Умовні нелегали штурмують пункт пропуску Дольськ. Звідси до Білорусі менше 4 кілометрів. А головне, тут є міжнародна траса. Тож саме сюди можуть ринути мігранти. Найближчі мігранти, які зараз появилися, вже активніше, ми відстежуємо. Це Брест і околиці Бреста.
Відповідно, от кілометрів 150. А це вже мігранти проривають загороджений рубіж, колючий дріт та живий щит з прикордонників та нацгвардійців. Наша основна задача була надати допомогу Державній прикордонній службі на момент, коли безпосередньо був прорив кордону і потрібно було іммігрантів витиснути за межі території. У цей час у селі біля кордону спецпризначенці СБУ відпрацьовують інший сценарій – затримання диверсантів. Серед тих мігрантів, які там нелегально могли перетнути державний кордон, в тому числі розглядаємо, що могли й проникнути диверсанти. Такі навчання на українських рубежах наразі вкрай необхідні, аби не допустити міграційної кризи. Є небезпека, що сили мігрантів можуть бути наспрямовані в сторону України. Ми розуміємо, що найкращі гарантії нашої безпеки – це є надійний державний кордон. Українсько-білоруський кордон з неба патрулюють гелікоптери та безпілотники. Прикордонники кажуть, поки там спокійно. Українські силовики вишкіл проходять вже майже місяць. У прикордонних з Білорусі областях і надалі триватиме спеціальна операція «Полісся». Навчання силовиків не припинятимуться, поки мігранти не покинуть Білорусь. Артем Антоненко, Сніжана Сидорук, Микола Василюк, телеканал «Інтер», Волинська область. 10,5 тисяч нових заражень коронавірусом в Україні минулої доби, одужань вдвічі більше. Померла 561 людина. Найбільше інфікованих у Києві, на Полтавщині, Донеччині та Черкащині. Утім, 6 областей найближчим часом можуть вийти з червоної карантинної зони. Але спершу треба дочекатися рішення відповідної комісії. Від початку вакцинальної кампанії в Україні 11 мільйонів громадян повністю імунізованих. І невдовзі щеплення стане обов'язковим ще для кількох професій. Цього разу мова про працівників підприємств, установ і організацій, що належать до сфери управління центральних органів виконавчої влади. Про працівників установ та закладів, що надають соціальні послуги, закладів захисту прав дітей, реабілітаційних закладів. А також працівників підприємств, що мають стратегічне значення для економіки та безпеки держави. Масштабний канал контрабанди лісу викрили на Прикарпатті. Місцевий підприємець за фіктивними документами експортував деревину у різні країни світу. Найбільше – до Китаю. Від початку року переправив на понад 2 мільйони гривень. Затримали контрабандиста в Одеському порту під час продажу партії. Під час трусу виявили десятки кубометрів лісу на понад 500 000 гривень. Попри свій легальний бізнес, він іще і налагодив вивезення лісодеревини за кордон на підставі фіктивних документів. Щоб легалізувати незаконно зрубаний ліс, підприємець купував використані товарно-транспортні накладні. На підставі цих товарно-транспортних накладних отримував сертифікати, необхідні для експорту лісу за кордон. Чергова стрілянина у США. 15-річний учень відкрив вогонь у школі, де навчався. Троє дітей загинули, і ще шестеро людей, зокрема один вчитель, поранені. Інцидент стався в містечку Оксфорд, неподалік Детройта. За даними правоохоронців, хлопець за 5 хвилин встиг випустити близько 20 куль із напівавтоматичного пістолета. Підлітка затримали, його мотиви досі невідомі. Правоохоронці взяли підозрюваного під варту через 5 хвилин після дзвінка на лінію 911. Він не пручався та вже скористався правом зберігати мовчання, хоча адвоката наразі нічого нам не каже. Очевидно, що це велика трагедія. Військовий гелікоптер розбився під час навчань в Азербайджані. Загинули 14 армійців. Труща сталася на авіаційному полігоні Гарахеб-Хейбат. Вижили лише двоє бійців. На місце катастрофи прибули правоохоронці. Вони розпочали розслідування, що має встановити причини цього падіння. У Японії врятували 69-річного чоловіка, який майже добу дрейфував у відкритому морі. Його човен перекинувся, коли він прямував до острова Якусіма. Японець встиг зателефонувати рятувальникам. Проте знайти потерпілого береговій охороні вдалося лише через 22 години. Чоловіка помітили, коли той сидів на двигуні свого перекинутого човна. Він закутався в ковдру. Це, власне, і допомогло йому не замерзнути. Ну і поки що це все. Наступний випуск вийде о 8-й годині. Тоді побачимося. До зустрічі.